Таку методику роботи «Просто небо» пані Антоніна ініціювала сама. Приходить у Хмельницький парк імені Шевченка щовівторка о 14-й. Зазвичай спілкується з тими, хто відпочиває тут з дітьми. Підходить сама і першою заводить розмову. Я, звичайно, з ними на протязі 5-7 хвилин, скільки можуть приділити цьому, я з ними спілкуюсь і розповідаю їм основні моменти, на що треба звернути увагу. Андрій – батько з досвідом, та каже, і сам не проти послухати мудру пораду. Діти дуже цікаві ростуть, і тому дійсно інколи потрібно прослухатись до послуг професіонала. Є у психолога варіанти для тих батьків, котрі поспішають. Це інформаційні листівки. Доводилось зустрічатися з такими випадками, коли хтось віднікувався, казав, мені нема коли. Хтось казав, а в інтернеті все є, я дуже легко можу це знайти. Ну, то я в цьому випадку можу сказати, що, звичайно, в інтернеті дуже багато матеріалу, але скажіть, коли ви останній раз відкривали сторінку і заглядали саме на тему виховання своїх власних дітей і онуків. Такі розмови можуть підказати шлях до вирішення негараздів, але з проблемами треба звертатися до спеціалістів, каже психолог. Я дуже вас прошу, не ігноруйте психологів, вони тут доступні в одному кроці. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.